Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький клуб «Поділля» вийшов з канікул і вже зіграв кілька матчів спарингів. Перші два з них з Теребовлянською «Нивою» для хмельничан закінчилися перемогою. Наступні ж з Волочиським «Агробізнесом» – поразкою. Ігри «Поділля» з «Нивою» бачила наша знімальна група, а в перерві дізналася про плани нашої команди на цей рік. З Теребовлянською «Нивою» «Поділля» грала без капітана Алішера Якубова. Футболіст знаходиться на перегляді в полтавській Ворсклі. Його замінив подільський голкіпер Сергій Дворник. Таким був вибір гравців і тренерів клубу. З чемпіонами Тернопільської області «Поділля» грала двома складами і в обох випадках виграло. Це перший матч спаринг «Поділля» в цьому році, та не останній. У хмельницькому клубі такі зустрічі розглядають як один із етапів підготовки до другої ліги чемпіонату України з футболу. Зараз «Поділля» знаходиться там на останній 17-й позиції та вже навесні планує покращити своє турнірне становище. Перший матч цього року в другій лізі «Поділля» зіграє 18 березня. До цього в клубі планують набрати новачків і покращити навики тих, хто вже є в команді. Для цього, зокрема, і будуть проводити матчі-спаринги. Ми можемо побачити нових хлопців тільки в спарингах. На тренировках очень тяжело это сделать. Вот для этого мы делаем эти спарринги, чтобы посмотреть наших ребят, посмотреть, как они уже после отпуска, ну и посмотреть потенциальных новичков клуба. Головним тренером «Поділля» залишається Аркадій Баталов. Разом з Віталієм Балицьким він продовжує готувати команду до змагань. А її завдання – не пасти задніх. Вилізти з останнього місця – саме головне завдання від нас. Далі про футзал. Хмельницький «Спортлідер Плюс» з мінімальним рахунком 2-3 поступився команді ДЮСШ «Городенка» з Івано-Франківщини. Черговий матч юнацького чемпіонату України відбувся в нашому обласному центрі. Як грали – про це далі. Для хлопців зі «Спортлідера Плюс» це перший чемпіонат України з футзалу. Команда ж «Городенка» у ньому грає не один сезон. Зокрема, в цьому претендує на звання чемпіона. Та попри різницю в ігровому досвіді, розпочали команди на рівних. У другому таймі вдача була на боці ДЮСШ «Городенка». Нам тренер дав установку, все вроді би нормально. Перший тайм грали 0-0, отлично. Потім чуть-чуть везіння перейшло на їхню сторону і програли. У попередній зустрічі з ДЮСШ «Городенка» лідери пропустили 8 голів, забивши лише один. Тож у цьому матчі покращили результат та не до кінця тримали захист. Грою я не можу бути задоволений, бо ми програли. Значить, ми щось не так робили. Помилки в захисті були такі серйозні, з яких ми пропустили м'ячі. І десь трошки, може, і не везло, що в нападі дві перекладини. Десь не вистачило майстерності на завершальній стадії. Команда «Городенка» з Івано-Франківщини до Хмельницького їхала за результатом. Та на легку перемогу в ній не розраховували. Знав, що буде важка гра, тому що тут не так просто грати у Хмельницькому. Я ще сам виступав в лізі, з тренерами проти один, проти одного виступали. Знали, що гра буде непроста. Трошки складова, що ми в 5 ранку будили, бо ранішня гра, далека дорога, воно десь трошки вказалось. Результатом задоволений, але остальне треба працювати, та й все. У «Спортлідері Плюс» продовжать працювати над якістю гри. На перші місця в чемпіонаті України цього сезону тут не розраховують. Кажуть, зараз головне – навчити, а вже після чекають на результат. На цьому етапі, в якому знаходяться мої підопічні, то нам важливо, щоб вони дати їм матеріал, щоб вони його засвоїли, навчити, щоб вони пройшли на практиці в іграх, а вже на наступний сезон, я думаю, ми будемо ставити якісь трошки цілі, задачі, місця і все остальне. Ну, я ж говорю, ми починали, ми там Червонограду 6-0 програли, 9-7 Мукачево програли, 8-1 Городенці програли на виїзді, зараз 3-2. Тобто, шажочки ми робимо такі, воно все поступово, не можна зразу і все. На Хмельниччині триває набір до безкоштовної школи футбольних арбітрів. Попередньо заявки на навчання треба було надати до 20 січня. В обласній федерації футболу вирішили подовжити термін. Тепер це можна зробити до 1 лютого. Нагадаю, стати рефері можуть усі, кому виповнилося 16 і ще немає 35. Заняття розпочнуться з лютого і триватимуть один рік. Навчання складається з модулів, так би мовити. Перший модуль суто теоретичний. Ми розповідаємо про історію футболу і правила, які
на сьогоднішній день є. І якщо учні, так би мовити, складають успішний іспит після першого модуля, значить, ми тоді переходимо в наступний модуль, і якщо в них вони успішно складають, то ми приступаємо до фізичної підготовки. От, фізична підготовка – це загалом легкоатлетичні якісь вправи. От, розуміємо, що фізично треба буде підготовлений, бо сучасний футбол цього потребує. Три деражнянські команди увійшли в сімку найсильніших у першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу в приміщенні серед дівчат віком до 17 років. На друге місце награв дует «Чорна Мельник», і це найкращий результат у наших волейболісток. Нагадаю, торік дівчата виграли золото літнього чемпіонату України. У зимових змаганнях також розраховують на медалі, попри конкуренцію в 28 команд. Виграти в першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу дует «Чорна Мельник» мав всі шанси. У цьому впевнена тренер дівчат. Перемогти, за її словами, завадила хвороба однієї з волейболісток. В фіналі ми зустрічаємося з командою Нємахова Грищенко, місто Рівне. І хочу сказати, що ми поступилися, але гравець нашої команди Мельник два дні грала з високою температурою. Тому і результат закономірний. А от відкриттям цих змагань став деражнянський дует Кіракосян-Паламарчук. Він став п'ятим. Кіракосян-Паламарчук виграли в команди дуже сильної Сум, потім в команди Житомира. І знову ж таки виграли команду Рівне і попали на нашу, війшли в вісьмірку сильних команд і попали на Чорну Мельник. І так сталося, що команда Чорна Мельник вибиває Паламарчук з Кіракісян. І в фіналі, не дійшовши до фіналу одну сходинку, вони поступаються команді Чорноморська чи Чільницька авторська. Третя команда «Стріхар Семенова» посіла сьоме місце. Для всіх команд-учасниць змагання продовжуються. Наступний їхній етап запланований на початок лютого в Харківській області. Фінал відбудеться на Одещині. В фінальну частину попадають найвищі рейтинговані команди. В чому вони мають перевагу? В тому, що нижня частина сітки, де нижній рейтинг, буде змагатися з самими сильними, високорейтинговими командами. Тому кожен хоче набрати побільше балів. Це можна тоді, коли ви всі три тури гарно виступите. В обласному чемпіонаті з волейболу серед жіночих команд тепер лідирує хмельницький «Новатор». Друге місце після третього туру змагань посідає деражнянська «Іскра». Від «Новатора» вона відстає на один бал. Нагадаю, за першість також змагаються збірні з Нетішина та ще одна Хмельницька. Загалом 5 команд. Яка з них виграє, стане відомо в березні. На тоді запланований фінальний 5-й етап чемпіонату. На цих змаганнях гарно виступила команда міста Хмельницького «Новатор». Команда грає в вищій лізі України. Показали високі результати. З рахунками 2-0 вони виграли у всіх командах, які були представлені на цих змаганнях. Не так, як показували результати команда «Донаївців», «Донаївчанка», тому що вони після другого туру вони були лідерами змагань. Не прибула одна із ведучих гравців цієї команди, тому вони програли команді «Новатор» міста Хмельницького та команді «Доражні». Не так, як хотілося б, виступила команда моя, яку я тренерую, команда «Хмельницький університет», тому що після першого семестру студенти роз'їхались на канікули, і до кінця місяця вони, з ними не проводяться навчально-тренувальні заняття. На цьому ми завершуємо. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».